рамках виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» в обласному краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку художника Василя Нікітіна. Організатором виступили обласний центр народної творчості і творче об'єднання «Прибужжя». Молодий митець Василь Нікітін із самого дитинства проявляв цікавість до малювання, але 8 років тому серйозно захопився живописом. Василь працює в різних жанрах, але улюбленими темами залишаються портрет і сільський пейзаж. Сьогоднішня виставка «Василь Нікітін. Молодий, талантливий художник із Бродівки. Вся красота нашого краю, вся любов к сім'ї, к родині – все це сьогодні ми побачимо в наших картинах, которые презентует художник. Игра цвета, контрастная игра цвета, смелые мазки, смелая цветовая гамма. У кожної творчої людини свій шлях до мистецтва. Толчком послужило к этому. Это мой друг, скорее всего. Он смотрел, увидел у меня дома картину, которую я еще рисовал, когда учился на повара. И он так смотрит и говорит, а почему тебе заняться этим всерьез? Наверное, думаю, он так и забыл, сказал и забыл эти слова, но я, в принципе, задумался всерьез, а почему бы и нет. За 8 років митець написав майже 500 картин. Його роботи знаходяться у приватних колекціях в Україні, Росії, Білорусі, Ірландії та Чехії. Звісно, мені подобаються його картини, дуже подобаються його пейзажі, вони душевні, приносять якийсь покій, розслаблення, і не можу дивитися з негативом на них. Кожна робота по-своєму, якось дивишся і відчуваєш, що ця людина повністю віддається творчості. Мені все подобається. Всі жанри його роботи – кубізм, імпресіонізм. Організатори проєкту «Нові імена Миколаївщини» теж вподобали роботи Василя Нікітіна, тому й вирішили підтримати. Ви знаєте, який сьогодні тяжкий час, і ми багато майстрів втратили, які вже неодноразово приймали нашу участь в наших виставках. І саме сьогодні наше завдання – зберегти наших аматорів, допомогти їм себе реалізувати. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.